ДТП на залізничному переїзді. ВАЗ зіткнувся з потягом. Водій та машиніст фізичних травм не отримали. Сталося це на переїзді перегону Мельня-Вирівка Конотопського району. Водій автомобіля виїхав на залізничній колії п'яним. Автомобіль ВАЗ, який на великій швидкості рухався якраз на зустріч залізничного переїзду. Ігноруючи всі попереджувальні знаки, він фактично врізався в шлагбаум, зніс його і в'їхав на залізничну колію, де і відбулося саме зіткнення з потягом. На щастя, чоловік не постраждав, правоохоронці з ним поспілкувалися, він знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік однозначно буде притягнуто до адміністративної відповідальності, а ось буде він притягнути до кримінальної відповідальності за незручності, а також затримку потягу, буде доведено в ході слідства та після проведення відповідних експертиз. Загалом від початку року в «Укрзалізниці» зафіксували 36 дорожньо-транспортних пригод. Одна людина загинула та 6 отримали травми.